Перший у списку – Святослав Ратушняк, освітянин-методист, колишній директор НВК номер 10, за якого свого часу боролися і батьки, і діти. Повертається до школи. Щоправда, тепер він очолить гімназію номер 1 імені Красіцького. Серед інших новопризначених колег Святослав Ратушняк має очевидну перевагу. І не лише тому, що він укладач чи не усіх шкільних підручників з правознавства, а й тому, що має солідний управлінський досвід, чого не скажеш про новопризначених керівників 22-ї, 27-ї шкіл та НВО номер 5. На атестації вже задавали безпосередньо такі професійні завдання, знаючи, як людина, припустимо, реагувала в ситуації, тому що в нас була інформація із навчальних закладів, від батьків. Ми, скажімо так, з'ясовували для себе, наскільки людина чесна перед нами, чи дійсно вона могла би справитись в подібній ситуації. Тому тут лише визначення на суб'єктивну думку атестаційної комісії. Серед анонсованих критеріїв добору очільник освітянського департаменту міста Роман Миколаїв казав, головне, аби нові керівники не грішили так званими добровільно-примусовими батьківськими внесками. Крім того, брались до уваги вміння залучати позабюджетні кошти, запроваджувати нові освітні технології та вести господарство закладу. Такі якості мають не всі із затверджених кандидатур. Приміром, екс-ведучий телебачення, тепер директор Палацу творчості Володимир Гула, не може похвалитися досвідом ведення господарства освітнього закладу, а саме він наразі знадобиться йому на новій посаді. Для того, аби Володимир Валентинович не приймав необдуманих і непрофесійних рішень, у нього є заступники. Що робить йому честь? Він зізнався так, що він не має досвіду роботи в господарській частині, тому я фактично щодня не менше 3-4 дзвінків від Володимира Валентиновича отримую. І він отримує з консультаціями з приводу того, як йому вчиняти в тому чи іншому випадку. Серед нових завідуючих садочків – один інструктор з фізкультури і 4 вихователі-методисти – усі жінки. Багато з них отримали посаду завдяки власним новаторським підходам до виховання малечі, переконує очільник міського освітянського департаменту. Це навчання з допомогою малюнку. Дуже цікаво, в нас є педагог в одному із навчальних закладів, де вчили абетку з допомогою звуків запам'ятовування символів. Один із педагогів працював із кольоровим піском і використовував це активно як засіб релаксації в своєму садочку. 32-річна Ольга Горенко вже попрацювала на посаді заступника директора школи. Тепер очолила інший освітній заклад. Каже, її молодий вік – не перешкода для результативної роботи. Коли ти вже в більш зрілому віці і досить якісь такі кроки робиш у житті і щабельки переступаєш, напевно, дещось стає, може, страшніше, може, досвід заважає робити якісь кроки. Коли ти молодший, напевно, є ще така юнацька якась віра в добро, в справедливість і бажання щось робити, мріяти, творити і змінювати. А от Інну Юркову, яка на посаду завідуючого садочка прийшла з інструктора фізкультури, Роман Миколаїв називає «педагог від Бога». Сама ж керівниця переконана, у садочку матиме успіх лише колективна робота. Завжди знала, що посада керівника дуже відповідальна, дуже складна і надзвичайно багатогранна. Тобто це і менеджер, це і бухгалтер, це і будівельник, і завгосп, тобто дуже багатогранна. Усвідомлення було, бажання рухатися і працювати є, і завжди слідую принципу, що лише той досягає успіху, хто рухається вперед і не боїться долати труднощів. Наразі без керівників в обласному центрі залишаються 3 садочки і 1 школа. Уже за тиждень в освітянському департаменті обіцяють заповнити всі вакансії. Проте такий добір кадрів не можна назвати прозорим і демократичним. У цьому переконаний колишній директор Хмельницької школи номер 6 Андрій Попик. Він один із тих, кому минулоріч якраз і не продовжили контракт. Кабінет міністрів вже видав свою рекомендацію, яким чином дану ситуацію можна ввести в демократичне юридичне коло. Провести прозорий конкурс на заміщення посад. Одночасно із цим в конкурсі обов'язково має брати участь і керівник, який працював до новопризначеного, і всі бажаючі. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.